Сучасне поле зі штучним покриттям, ворота і розмітка на вуличному спортивному майданчику для гри в міні-футбол – усе готово до нового навчального року. Гімназії номер 1 усього за місяць збудували нове місце для занять спортом. Мрія про нього з'явилася рівно рік тому. Було таке футбольне поле, воно таке було вбите, нерівне, десь травою, десь камінням. В минулому році, коли ми проводили такий, започаткували День мрій, на цей День мрій ми запросили Хмельницьку міську голову. І коли йшла мова, а яка от в них є мрія, яка пов'язана з гімназією, всі говорили про те, що ми хочемо, щоб в нас був спортивний футбольний сучасний майданчик. 718 гімназистів шикуються поблизу нового майданчика. У День мрій чимало з них прийшли в заклад із медалями. Чотирикласник Дмитро каже, це лише частина його нагород. З собою я взяв 45, але вдома ще 300 є. Я хочу прагнути більше, хочу стати крутим тренером по бальним танцям. Ну, скоро їду на чемпіонат світу, не знаю, що здобуду. У випускниці Марини на шиї 28 медалей. Спорт для дівчини – не лише улюблена справа. Я дуже люблю грати в теніс. І саме така сила духу, коли дуже важко, це, як кажуть, кров і піт. Ну, саме бажання виграти допомагає. І тренування, звісно. Колишній футболіст хмельницької команди «Динамо» Віктор Чумак уже понад 30 років працює у школі. Сьогодні у нас свято. Бачите, яке свято. Свято спорту. Міська адміністрація подарувала нам чудовий спортивний комплекс, діти будуть займатися, і дуже-дуже приємно. Місця мало, але його збудували. І ми дуже-дуже щасливі разом з дітьми. Спортивні, креативні, активні – на плацу школи немає байдужих. Ми сьогодні тут всі з вами повинні загадати ще одне бажання, ще одну мрію, аби в гімназії номер 1 з'явився і інший спортивний майданчик для гри в баскетбол і для гри в волейбол. Для футбольної команди подарунки від Національного спорткомітету, а для усіх присутніх – танцювально-спортивний флешмоб. Уже третій спортивний майданчик з початку нового навчального року урочисто відкрито. На його облаштування з міського бюджету витратили 1 386 000 гривень. І за традицією, першим якість футбольного поля у двобої з кращим голкіпером школи випробовує міський голова. Парадом чемпіонів на футбольне поле виходять десятки переможців. Перші із спортивними кубками, їх більше 200. Далі під дзвін майже 1000 медалей заходять олімпійці і переможці конкурсів. Ті, хто представляє гімназію і місто на змаганнях в Україні і за кордоном. Будучи футболістом з дитинства, я гол обов'язково забиваю, байдуже якому голкіперу. Це означає, що доведеться ще відкривати наступний майданчик. Значить, що в цьому році ми ще плануємо відкрити спортивний майданчик НВК номер 4. Другий спортивний майданчик ЗОЖ-25 і спортивний майданчик по типу юніор гімназія номер 2. Взагалі будемо мати 23 спортивних майданчики в місті Хмельницькому до кінця року. На згадку – спільні фото. Наші мрії здійснились. Ірина Аріон, Ірина Матюк. Новини міста.